Ну а далі поговоримо про Харків. Безпекова ситуація, розвиток інфраструктури, про все це ми розпитаємо міського голову Ігоря Терехова. Пане Ігорі, вітаю вас в ефірі телемарафону. Росіяни сьогодні знову вдарили по Харківській області, село Колодязне Куп'янського району, там є загиблий, поранений. Я знаю, що буквально пару хвилин тому у вас закінчилася повітряна тривога. Розкажіть, будь ласка, що в Харкові зараз в самому? Чи все зараз спокійно в місті? Ну так і є, дійсно, ворог весь час обстрілює Харківську область. На жаль, був загиблий у Куп'янському районі, є поранений. Але що стосується міста Харкова, то ситуація, яка є, більш-менш спокійна, бо ворог зараз не обстрілює міста Харків вже декілька тижнів, на щастя. Але, тим не менш, ми повинні бути дуже-дуже обережними, бо лунають повітряні тривоги, тільки що закінчилася повітряна тривога. І я призиваю наших мешканців бути дуже-дуже обережними, незважаючи на те, що ситуація більш-менш спокійна. Ну, давайте про інші аспекти поговоримо. От перед нашою з вами розмовою був сюжет про відкриття реабілітаційного центру в Одесі сучасного. А ми знаємо, що в одній з міських лікарень у Харкові відкрили сонячну електростанцію, наприклад. Розкажіть, будь ласка, більше про це. Чому виникла така ідея? Чи здатна ця електростанція повністю забезпечити потреби цієї лікарні? Так, дійсно, вчора ми з нашими партнерами відкрили електростанцію на сонячних батареях. До речі, 96 сонячних батарей було встановлено на даху лікарні. І хочу подякувати нашим партнерам, які разом з нами зробили це. Це перший крок, який буде продовжуватися. Ми хочемо обладнати практично всі міські лікарні по такій схемі, даби у нас було стабільне електропостачання. Крім цього, хочу сказати, що незважаючи на обстріли, таке електропостачання буде здійснювати цілодобово. І можу сказати, що це новітні технології, які ми будемо приміняти всюди, не тільки у лікарнях, а і в об'єктах соціальної інфраструктури, дитячих садочках, школах. Для нас це дуже знаковий крок. Я вчора підписав меморандум з нашими партнерами щодо продовження таких проєктів в місті Харкові. Тобто, я так розумію, що фінансували цей проєкт саме оці партнери, про яких ви згадали, так? Чи з бюджету теж щось виділялося? Так, є. Я дуже вдячний нашим партнерам, дуже вдячний громадським організаціям, уряду Німеччини, які долучились до цього проєкту. І для нас це дуже важливо, бо ми відчуваємо підтримку наших партнерів у новітніх технологіях, у тому, що, незважаючи на жахи війни, вони підтримують нас, і для нас це дуже-дуже добре. Але поряд з оцими сонячними електростанціями ж генератори все одно залишатимуться як альтернативне джерело, про всяк випадок? А вже ж. Ми залишили все генератори. Хочу сказати, що ми обладнали усі наші лікарні генератором для того, щоб було стало електропостачання у будь-який час. І хочу сказати, що теж ми не використовували практично бюджетні кошти на закупку цих генераторів, бо ми домовилися з різними фондами, які привезли до нас ці генератори, ми їх встановили. Також нещодавно була новина про те, що Харківська міськрада ухвалила рішення про зменшення земельного податку, орендної плати за землю, щоб підтримати бізнес, який постраждав внаслідок російських обстрілів. Розкажіть, будь ласка, про який обсяг знижок йдеться і наскільки це суттєва допомога для бізнесу? Це суттєва допомога. Вчора на сесії Харківської міської ради ми ухвалили відповідне рішення щодо скасування орендної плати землі на 2022 рік.
практично всім підприємцям, всім фізичним особам. Це підтримка, яка повинна бути з міста нашим підприємцям, і це дуже значні кошти, які будуть економити наші підприємці. Крім цього, ми теж зробили таке рішення, що на 23-й рік ми диференційовано зробили такі орендні ставки землі для тих підприємців, які постраждали, в залежності від ступеня руйнації їх бізнесу, від ступеня руйнації їх нерухомості. Тому ми підтримуємо наших підприємців. Це дуже важливо в часи війни, щоб бізнес повертався до міста Харкова. І, до речі, хочу сказати і подякувати нашим підприємцям, які повертаються до міста, працюють, організовують робочі місця, організовують заробітну платню для харків'ян. І дуже-дуже вдячен нашому бізнесу, який, незважаючи на такі важкі часи, знаходить в собі мужність, повертається, працює. І це для нас дуже-дуже приємно. Ви сказали, що це зменшення плати буде диференційованим за землю. Можете навести, ну, приклад, наскільки, від чого це залежатиме, оця диференціація? Так і є, це залежить від руйнації зданий. Коли незначні руйнації нерухомості з будівель, то орендна ставка буде на рівні 70%. Коли це середні руйнації, то буде ставка 40%. А коли це дуже важкі руйнації, то ми встановили ставку 1% від орендної плати за землю. І таким чином наші підприємці зможуть направляти кошти, які будуть висвобождатися, на відновлення своїх об'єктів, об'єктів нерухомості, об'єктів, які будуть потім їм давати можливість заробляти кошти і розвивати свій бізнес. Пане Ігоре, а як от загалом зараз почувається бізнес у місті? От ви сказали, що підприємці повертаються. А про які ще тенденції можна говорити? Я не знаю, там, можливо, зростають виплати в міський бюджет, чи збільшується кількість робочих місць. Є якісь такі позитивні тенденції? Так, у нас є позитивна тенденція, дійсно це так, бо повертаються підприємці, і ми бачимо, що є зростання наших підприємств десь на 20-25%, і кожного тижня відкриваються все нові і нові підприємства. Це стосується громадського харчування, це стосується системи битового обслуговування населення, це стосується торгівлі. Тобто малий бізнес поступово, крок за кроком повертається, організує робочі міста, організує свій бізнес. І ми будемо і надалі підтримувати усіх, абсолютно усіх підприємців, які повертаються в наше місто, щоб вони змогли тут у нас жити, працювати. І це буде поступово відновлювати нормальне життя у місті Харків. Також напередодні стало відомо, що Європейський інвестиційний банк позичить Харкову 15 мільйонів євро на закупівлю електроавтобусів. Скажіть, будь ласка, чому от саме електроавтобуси і скільки, яких машин плануєте закупити? Ну, хочу сказати, що я дуже вдячний нашим партнерам, Міжнародна фінансова інституція, Європейський інвестиційний банк, з яким я, до речі, мав перемовини ще в Лондоні під час своєї робочої поїздки до Лондона. І ми домовились, і вони дуже швидко видали ці кредитні кошти для того, щоб ми змогли закупити найсучасніший новітній електротранспорт, я маю на увазі електробуси. Крім електробусів, це зарядні станції, швидкі зарядні станції, які будуть встановлені по місту. І на ці кошти нам видали 15 мільйонів євро, дуже-дуже низький відсоток.
І хочу сказати, що на ці кошти ми розраховуємо придбати десь 30 сучасних електробусів. Для нас це дуже знаково, бо місто Харків – це, знаєте, місто-герой, це форпост боротьби за демократію у світі, і ми повинні мати сучасний електротранспорт, сучасні технології, новітні технології, і над цим ми працюємо. Я хочу сказати, що це для нас, для нашого міста дуже знаково, щоб у нас з'явились ці електробуси, які будуть, знаєте, такою фішкою міста Харкова. Але чому от саме електроавтобуси, а не, наприклад, трамваї чи тролейбуси? Чому вибір саме зупинився на цьому виді транспорту? Ну, ви знаєте, що поки що у України не використовувалися електробуси в такому сенсі, в масовому сенсі, тому ми хочемо стати першими. І що стосується трамваїв, так, в нас є певні домовленості і по закупівлі трамваїв, і по закупівлі тролейбусів. Крім цього, ми зараз закінчуємо підготовку до тендеру щодо закупівлі потягів метрополітену, сучасних потягів метрополітену. Тому електробуси – це певний крок вперед. І я дуже хочу, щоб харків'яни їздили на сучасному транспорті. І для нас, для всіх, це дуже-дуже добре. Пане Ігоре, дякую, що знайшли для нас трохи часу. Бажаю вам успіхів у вашій роботі. Нагадаю, це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.